Як до неба речки. Саме так можна описати сучасні здобутки Росії у космосі. Як країна-фейк вже чверть століття паразитує на радянській космічній програмі, а тепер ще й погрожує світу космічною війною. Дивіться далі. Х'юстон, у нас проблеми. Росіяни зібрались запустити в космос ядерку, а на Западі вже забаялись. Про таке, принаймні, базікали в ефірах пропагандистів. Істерика від страху і боязні можливостей російської зброї. І стосовно розміщення в космосі в тому числі. Псевдовеликодержавці хотіли цією зброєю збивати ворожі супутники та ракети, які перетнули межі земної орбіти. Ну і звісно... перетворити США в радіоактивний попіл. Однак Путін з міністром війни Росії Шойгу вирішили про всяк випадок дати задню. Мовляв, пропагандисти поспішили. Супутники поки не чіпатимуть. Та й вундервафля для запуску ще не готова. По-перше, цього немає. По-друге, вони знають, що в нас цього немає. А які мультики диктатор демонстрував ще якихось 10 років тому? Суперракети, які з орбіти атакують ворога, і бадабумс! Щоправда, ніяка аналоговнітна зброя випробування так і не пройшла. І це країна, яка вважає себе супер-пупер передовою космічною державою. Вважає, але такою не є. Росія дуже сильно відстає від США в супутникових технологіях. Тому в якомусь сенсі це гіпотетична можливість обнулити досягнення опонента. Слава Богу, ми відійшли від дурної ідеї розкидати гвістки в космосі від роболтів. Не така вже й дурна ідея. Ядерка не злетіла. Так а що взагалі з космічними здобутками, великий і могучий? Залишившись з двома основними космодромами – Плесецький, який побудували аж у 1957 році, і Байконур, який взагалі в Казахстані, російські рукоділи вирішили збудувати новий. І тут наша рубрика… У нас немає часу на розкачку. Космодром Восточний – це проект, який нібито запущений у 2007 році і навіть здійснив свій перший запуск у 2016-му. Але по факту він не добудований і офіційно буде готовий лише у 2030 році. І це оптимістичні прогнози росіян. Справа в тому, що під пильним взором царя горіли терміни… І не тільки терміни. Тож спочатку продемонстрували пускову інфраструктуру, а повний космодром – ну вже як буде. Ладно. Гаразд, і так піде. Ну і звісно ж, все це з корупційними скандалами, арештами, блідим Рогозіним і найчеснішими російськими судами. Власне, тоді, під час дебютного пуску, репутацію не підмочили. Хоча стоп! Навіть тоді запуск був перенесений, винного знайшли. Він став перед судом. Щоправда, Божим? Відповідальність за перенесення першого запуску з нового російського космодрому «Восточний» несе єпископ, який освячував ракету. Хтось може подумати – провал. Але на відміну від космодромів, космопопів на болотах вистачає. Незважаючи на заборони та гоніння, вони були не відокремлені. Церква та космос. Благословляється і освячується цей корабель повітряний. І зовсім не важко здогадатись, чим все закінчилось. Але щось, здається, йде не так. Щось не так. Здається, це буде катастрофа. Незважаючи на те, що Радянський Союз першим в історії запустив штучний супутник на навколоземну орбіту, нинішня космічна держава катастрофічно відстає за їх кількістю у космосі. У Сполучених Штатів їх кружляє 4500. У Китаю – 600 супутників, тоді як в росіян – лише 200. Та ще й нові запускати важко, а ті, що запускають, падають, адже… Санкції. Немає жодної країни в світі, здатної себе повністю забезпечити усіма елементами, які необхідні для створення складного космічного апарату або складної космічної системи. Цю заяву вже колишній голова Роскосмосу Рогозін заробив за кілька місяців до своєї відставки. Але перед тим нажартувався вдосталь. Хай тоді батутом доставляють своїх астронавтів на Міжнародну космічну станцію.
Була розмова про те, щоб запропонувати їм використовувати батут замість космічних кораблів. Батут працює. Це наш внутрішній жарт. А як же невелика недокосмічна держава хотіла усіх здивувати і показати велич за допомогою місії Луна-25? Жартівника Рогозіна на той момент заслали на окуповані українські території, де його поранили у дупу. А нову космічну місію презентував вже його наступник. Та відбулася, так би мовити, отрицательна стиковка. Зонд розбився об поверхню. Це був перший російський запуск на місяць з 1976 року. І він відбувався в умовах санкцій на велику кількість деталей, тож ніхто особливо не здивувався. В той самий час Індія приземлила свій апарат як треба і поповнила клуб країн, які приземлились на місяці. А це СРСР, США, Китай і Японія. Росії, щоб ви знали, там немає. Ну і, власне, знов про санкції. Хоч і не в космосі, та Росія після повномасштабного вторгнення стала лідером з кількості санкційних обмежень, обігнавши навіть Іран. І, звісно... Це ж спеціально нам хотіли. Це ж спеціально нам хотіли нагидити, я маю на увазі мікроелектроніку. Ми не можемо її купувати. Будь-яка країна має право користуватися міжнародною кооперацією в галузі мікроелектроніки. Росія – ні. Ай-яй-яй, а що ж це трапилось? А чому? Та ну не може бути, ви ж казали, що санкції вам нипочем. Ну, але ж що може бути більш винахідливим, ніж російська смікалка? Кремль збирає галактичний інтернаціонал. Відтак, Роскосмос вже підписав угоди про співпрацю в космічній галузі з Єгиптом, Венесуелою та Зімбабве. Зачем? Навіщо Росія співпрацює з країнами Африки? Житель Уганди. Житель Уганди побудував шатл на задньому дворі свого будинку. Однак космоплан до польотів виявився не готовим. У нього немає ні двигуна, ні шасі, ні приладової панелі. Ну, а поки в Москві чекають на сенатора Палпатіна з Татуїна, на Байконурі треба було запускати ракету «Союз» на Міжнародну космічну станцію. Але задача була надважлива, адже серед екіпажу була американка Трейсі Дайсон. І тут зганьбитись не можна. Ну, але ж ви знаєте. А відбулось автоматичне скасування пуску. Я нічого не думаю і нікуди не полечу. А тепер про страшне. Путінські космічні фантазії і їхнє втілення – ракету «Ангара». Ще в 2014 році в прямому ефірі російських пропагандистів відбулась перша спроба запуску аналога «Внєта». Тоді на очах диктатора і світу відбулось, ну, в принципі, вже звичне. Товаришу Верховний Головнокомандувач, відбулося автоматичне скасування пуску. Проводиться аналіз. 10 років аналізували, і от оновлену і сконструйовану лише з російських деталей «Ангару» знову витягнули на пусковий майданчик. Полетіти вона мала в акурат до Дня космонавтики, але знову щось пішло не так. Видана команда відбій запуску. Керівникам робіт приготуватися до стоянки 24 години. Добу постояли, покумекали і знову пуск. Отрицательний. День бабака якийсь, а не космонавтики. Ну, чесне слово. Видана команда відміна запуску. Керівникам робіт приготуватися до стоянки 24 години. Ох, що вже казати про старіші ракети, які «Ангара», власне, і мала замінити. Вони не лише періодично падали, а ще й на місці падіння та по всій траєкторії польоту отруювали простір купою токсичних сполук. Ще й вибухали просто в прямому ефірі. Ракета прямує до землі та розпадається в повітрі і... вибух. І так просто в прямому ефірі відбувся невдалий запуск ракети «Протон-М». В Кремлі так пишаються тим, що Росія – правонаступниця СРСР. Але чи є насправді чим пишатись? Коли на Заході запускають у космос Теслу, росіяни запускають ікони. Поки на Заході запускають сервіси космотуризму, російські туристи стають небажаними на Землі. Українець Корольов, який, власне, і створив космічну програму, запустив перший супутник і відправив Гагаріна у космос, перед тим сидів у ГУЛАЗі. Тепер 2500 російських науковців тільки з 2022 року втекли з Росії. Тож, якщо можете, як в СРСР, повторіть, розваліться!